На Вінниччині жителів Тульчинського району застерігають від прогулянок околицями сіл, бо там полюбив гуляти величезний бурий ведмідь. Його побачили аграрії просто посеред посівів пшениці і буряків. Хижак біг полем у бік селища Вапнярка. Цікаво, що навколо не було лісу, лише невеликі лісосмуги. Тож звідки клишоногий взявся, у селян навіть припущень немає. Відео фермери виклали в мережу. Людей закликають бути обережними. В разі зустрічі зі звіром в жодному разі не намагатися зловити чи нашкодити йому, а відразу телефонувати до місцевого лісового господарства, ну або в поліцію.